За інформацією Українського інституту майбутнього, майже 2 мільйони українців стверджують, що зазнали жорстокого поводження у побуті. За словами громадян, які пройшли соціологічне дослідження, домашнє насильство найчастіше проявляється у психологічній та фізичній формах. Рідше у заборонах і примушуваннях. Отож, як діяти, коли потребуєш допомоги та куди звертатися? Про це розкаже гість студії, старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції області Ігор Івасів. Вітаю вас. Вітаю. Пане Ігорю, насамперед розкажіть, яка ситуація в нас в регіоні? Ви знаєте, ситуація з кожним роком, з кожним місяцем, вона все різна, так? Але така проблема домашнього насильства, вона існувала дуже давно, вона існує зараз і, на жаль, вона буде існувати в майбутньому. Все, що залежить від нас, це просто максимально ефективно протидіяти цьому явищу. Хто найчастіше стає жертвами в нашому регіоні? Чоловіки, жінки чи діти? Статистика – така річ, яка не обманює, і вона говорить нам про те, що звертаються за допомогою зазвичай жінки з дітьми, так? Чоловіки також стають особами постраждалими від домашнього насильства, але існує такий стереотип, таке твердження, що вони просто рідше звертаються за допомогою і набагато рідше про це говорять. Що є домашнім насильством і де є та межа? Що це домашнє насильство, а це, наприклад, виховання дитини? Ну, домашнє насильство – це умисні дії або бездіяння фізичного, психологічного, економічного чи сексуального характеру одного члена сім'ї до іншого, які завдають шкоди фізичному чи психологічному здоров'ю. На які виклики патрульні найчастіше відповідають, коли є саме фізичне насильство чи також психологічний тиск? Поліцейські, не залежить від того, що говориться в змісті повідомлення, чи це психологічне насильство, чи це фізичне насильство, одинаково реагують на всі види домашнього насильства. Більше є чи менше є викликів, якщо у вас є така статистика, можливо, цифри з попереднім роком за цей рік? І чому причина? Так, якщо взяти по цифрах, то за 2020 рік поступило на лінію 102 789 викликів про факти домашнього насильства. За 2021 рік до сьогодні ми маємо таких викликів 994. Тобто цифра збільшується, але це не говорить про те, що кількість випадків домашнього насильства зросла. Ми можемо стверджувати, наприклад, що це зростає довіра населення до суб'єктів, які діють в протидії домашньому насильству в сфері, так? І люди просто мають більшу, скажімо так, віру в тому, що їм допоможуть подолати це явище. Як вплинув карантин, локдаун на збільшення? Можливо, це з цим якраз пов'язано? Знаєте, ну ми можемо тільки з вами про це говорити. Стверджувати ми не можемо про те, що обмеження карантині якось вплинули негативно на кількість випадків домашнього насильства. Єдине, що я можу від себе сказати, домашнє насильство, воно має певні цикли. Так? І якщо члени сім'ї знаходяться більш тривалий час в квартирі, там, в просторі закритому, я думаю, що просто цей цикл домашнього насильства, він скорочується, воно відбувається швидше. Яку ж відповідальність несе агресор? Агресор несе відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто ним передбачено штраф і громадські роботи. Також в нас є кримінальна відповідальність за систематичне вчинення домашнього насильства. Це стаття 126 Кримінального кодексу України, прим. 1, яка говорить про те, якщо насильник буде вчиняти протягом року два і більше рази домашнє насильство, він може нести кримінальну відповідальність. Це може бути арешт до півроку, може бути позбавлення волі до 2 років або обмеження волі до 5 років. Є такі повторні випадки в нас в регіоні? Так, в нас є, якщо я не помиляюся, мабуть, близько 10 випадків кримінального характеру вже. Чи буває так, що ви приїжджаєте на виклик, жертва пише заяву, а через деякий час забирає? Хто так поступає зазвичай?
Знаєте, є різні випадки. Так, є випадки, які дійсно на момент приїзду патрульної поліції особа, яка постраждала від домашнього насильства, готова писати заяву, готова притягувати кривдника до відповідальності. Але через день чи через якийсь інший період часу все пробачається. Вважається, що це вже був останній раз, що більше такого не повториться, і відмовляються від своїх заяв. Це зазвичай жінки так чинять. Відповідно, що до чоловіків. Ми вже про це говорили, що жінки по статистиці частіше звертаються, тому і така статистика також на боці жінок, скажімо так. Чи змінюється відповідальність, якщо агресор в стані алкогольного сп'яніння, чи був тверезий, наприклад, чи однаково? В адміністративній відповідальності ні, вона може бути обтяжуючою обставиною в кримінальній відповідальності. А взагалі, от які чинники чи передумови до вчинення цього домашнього насильства? Ви вивчаєте ситуації в сім'ях, мабуть, також? Ми так детально не вивчаємо, тому що Національна поліція є суб'єктом, який діє в певній сфері, так, документує, направляє ці матеріали вже до суду. Але можемо сказати про те, що домашнє насильство вчиняється у всіх, скажімо так, сім'ях, в яких є і, скажімо так, стале фінансове становище, чи в когось гірше. Передумовами, я думаю, що це модель поведінки з покоління в покоління, моя особиста думка. На якому рівні організована допомога потерпілим в Тернополі чи в області, в місті і в області? Що... Насамперед, особа потерпіла від домашнього насильства може звернутися за допомогою на лінію 102, тобто в поліцію, може звернутися в центр соціальних служб. Якщо вона вже постраждала від домашнього насильства і в неї є певні матеріали, тобто там копія протоколу чи копія тимчасового заборонного припису, така особа має право звернутися за допомогою в безоплатну правову допомогу. Також в нас є центр соціально-психологічної допомоги «Родина», який знаходиться на Коновальця. Тобто, якщо особа бачить, що в неї є проблеми в сім'ї, їй треба час для вирішення цієї проблеми, вона може звернутися в цей центр і може там перебувати до 90 діб. Також, можливо, ви бачили сюжети. У нас в Тернополі відкрилася кризова кімната. Так, так. Там можна перебувати максимальний термін до 20 діб. І також за цей час владнати свої, скажімо так, побутові сімейні проблеми, які виникли. Ну і насамперед це прихисток для особи, яка постраждала. Як організована робота мобільних груп? Чи достатньо фахівців працюють в цій сфері, які допомагають жертвам насильства? Так, в нас є мобільна група з реагування на факти домашнього насильства, тобто це окремий екіпаж поліції, який займається суто повідомленнями щодо домашнього насильства. Вони також приїжджають на місце, вони притягують кривдників до відповідальності, вони консультують постраждалих осіб, куди вони можуть звернутися, який алгоритм дій. І також у нас в місті Тернополі на базі Центру соціальних служб створена мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насильства. І ми потім спільно такою бригадою об'їжджаємо такі сім'ї і вже дивимося більш детально, чи якась потрібна допомога ще від соціальних служб. От ви сказали алгоритм дій. Як вчинити людині на момент, от коли вона розуміє, що стосовно неї чиниться насильство? Які її дії, послідовність? Як робити в такому випадку? Якщо вона розуміє, що до неї вчиняються протиправні дії, так? Ну, так. Це вибір кожної людини, чи щось з цим робити, чи якось толерувати це ставлення. Так? Якщо людина прийняла рішення, що потрібно це припиняти, тобто і вже здійснила дзвінок на лінію 102, тобто то треба бути твердим в своєму рішенні, треба притягувати кривдників до відповідальності, і треба це діло завжди доводити до кінця. Тому що якщо ми в цьому моменті дамо слабинку, ми покажемо, що ми викликали поліцію, маємо певні наміри щодо притягнення, а потім відмовляємося від цього всього, то воно просто буде, скажімо так, знаєте, безнаказано і в майбутньому повторятися.
чи є, наприклад, місто в Україні, яке би ви могли поставити в приклад по допомозі жертвам потерпілих, з яким ви, можливо, обмінюєтеся досвідом, знаю, що багато навчань є в поліцейських? Ну, я в першу чергу поставлю на перше місто, це місто Тернопіль, так? Але я знаю, що в таких містах, як Херсон, взаємодія субєктів налагоджена хороша, Одеса, знаю. Чого тоді не вистачає Тернополю такого? Я поставив Тернопіль на перше місце. В принципі, все вистачає. Хотіли б це насправді, щоб всіх суб'єктів був один знаменник, була одна мета, щоб ми працювали як один механізм злагоджений, хоча ми на даний момент не маємо проблем з цим. Ось. І інший момент – це свідомість громадян. Тут є такий момент, що люди не завжди хочуть повідомляти про випадки домашнього насильства. Йде мова навіть про сусідів. Тобто, якщо вони чують, що в сусідній квартирі відбувається домашнє насильство, чомусь такий стереотип, що я не буду втручатися ні за які там переконання, так? Тому що я ніби когось там здаю, так? Це не моя справа. Треба думати про те, що ми когось рятуємо своїм повідомленням на лінію 102, викликом поліції. Не потрібно бути до цього байдужим. В тому випадку, ще якщо є діти, то… Ну, як діяти з сусідам, які чують от якісь характерні звуки, куди їм звертатися і що після цього потрібно робити? Залишатися на місці, якісь дати свідчення, як це відбувається? Ну, коли сусіди прийняли рішення, що викликати поліцію і не хочуть навіть, щоб їхнє прізвище десь фігурувало, це може бути просто анонімний дзвінок. Може вказати громадянин, що в такій-то, такій-то квартирі, в такому-то, такому будинку, можливо, здійснюється домашнє насильство. Приїде екіпаж поліції, вони з'ясують, чи це був конфлікт, чи це було домашнє насильство. Вони в ситуації розберуться, але камінь з душі, так, вже в ці в заявника спав. Є такі випадки в нашому регіоні, коли допомагають саме не самі жертви, а от ті, хто живуть поруч? Є, насправді, дуже багато випадків. Це тішить, що люди не байдужі, люди повідомляють. Повідомляють, особливо, коли знають, що в квартирі перебувають діти. Бачите, тут такий фактор грає як діти, тому що, якщо знають, що є діти, то вже ніяких не може бути відговорок, так, а одразу повідомляються відповідні органи. Ми говорили про те, що жінки найчастіше звертаються, чоловіки найменше, а є дзвінки від дітей, благання про допомогу? Були такі випадки також, що телефонують діти, повідомляють, що там чи мати, чи батько вчиняють певні дії, які підпадають під ознаки домашнього насильства. Так, були такі випадки. Ми ще раз нагадаємо контакти для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Діє безкоштовна національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства 0800 500 335, це зі стаціонарних телефонів, і 116-123 з мобільних. 102, як ми сьогодні чули, вже це телефон Національної поліції України. Про те, як діяти людині, яка потребує допомоги, нам сьогодні розповів старший інспектор з особливих доручень патрульної поліції області Ігор Івасів. Ви дивилися програму. Сьогодні головне – бережіть себе і своїх рідних.